Кривий Ріг ламає стереотипи. Такий проект почав діяти у нашому місті на початку року. Його ініціатором виступила криворізька група спільноти свідомого спілкування. У першій частині проекту відбувались круглі столи для школярів, студентів і молоді, під час яких обговорювали актуальні суспільно-політичні проблеми на прикладі текстів видатних філософів. Найбільш активні з учасників отримали змогу відвідати дводенну конференцію з питань тренінгової та проектної роботи. Я дійсно вважаю, що цей проект актуальний, тому що він акумулює такі найактивніші молоді ресурси, інтелектуальні ресурси для розвитку себе як особистості в першу чергу і як наслідок розвитку міста. Доповідачами на конференції стали досвідчені громадські активісти, чий позитивний досвід вартий наслідування. Ми проводили вже мережу семінарів. В наших семінарах прийняли участь більше 600 людей по всій Україні. В Кривому Розі ми до цього проводили такий захід «Ми Європа». Десь це приблизно було на початку цього року. І побачили, що є запит, що молоді люди в Кривому Розі теж бажають розмовляти і бажають бути почутими. Вони хочуть зламати вже ці існуючі стереотипи в своєму місті і про своє місто. Розповім про те, як працювати в команді, чи самостійно створювати команду, і підбирати ідеї, робити свою команду, шукати партнерів і зреалізовувати повністю свою діяльність. Учасники конференції пройшли попередній відбір, і всі вони цілком зацікавлені у тому, щоб змінювати наше місто на краще. Дуже корисні проекти. Я думаю, що в нашому місті їх треба проводити як можна більше, тому що люди підіймаються з диванів, вони якось прокидаються, вони хочуть зробити щось гарне, щось таке хороше для свого міста. Інтересний проект для мене тим, що він дозволяє об'єднати активних людей, яким не безразлична судьба страны, судьба нашего города, и понять друг друга, и найти единомышленников для активных действий. Ініціативу групи ТРЕС підтримали різноманітні організації міста, тож незабаром теоретичні проекти знайдуть своє практичне втілення.